Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка створює справжні шедеври за допомогою аерографа. Це міжгірчанин Михайло Цендра. Вітаю вас. Пан Михайло, коли ви відчули, що у вас є хист до малювання, і все ж таки, з чого ви почали? Це був відразу аерограф, чи все ж таки це були олівці або пензлі? Ну, відчув я це в глибокому дитинстві, маленьким, з років 5-6. І малював я тоді, як всі радянські діти, олівцем. Простим, звичайним дерев'яним олівцем. Ну і відчув якийсь хист, або просто якусь таку, не знаю, благодать. Просто мені це полюбилося. І з тих пір я малюю, з дитинства. Аерографією я вже професійно зайнявся після курсів. Це було 12 років тому, і коли я закінчив ці курси, я відчув, що це моє і це моя професія. Чим особлива ця техніка? Чому вона вам прийшлась до вподоби? Чому саме обрали аерографію? Мені сподобалася ця техніка, що вона безконтактна. Тобто, коли наносиш фарби красками, як фарбами, то треба доторкатися до полотна. А тут просто посредством воздуха краска, фарба переноситься на палітру. І тому це такий якийсь чудодійственний метод. Ну, власне, розкажіть про цей пристрій, аерограф, яким чином з допомогою нього можна створювати ось такі картини? Ну, аерограф, техніка аерографії – це коли повітря нагнітається з компресора, електричний пристрій просто, і під тиском вона поступає на поверхню. Складається він такий, в принципі, нехитрий механізм. Є тригер, кнопка, є красочка в туру, куди заливається. От. Змішуються краски, фарби, і заливаються в чашку. І потім, нажимаючи на тригер, регулюєш подачу самої фарби на поверхню. Вниз воздух, відкривається повітря, а назад краска, фарба. Все банально просто. От, регулюючи інтенсивність краски, подачу, колір, ви добиваєтесь на палітрі якогось зображення. А коли в тебе все є вже в голові, тобі приходиться лише вилити на поверхню. Нічого складного. Ну, зараз розкажіть про фарби, якими ви малюєте. Вони мають такий досить неприємний запах. Чому? Ну, неприємний запах, тому що вони на основі розчинника. А розчинник, як відомо нам, це вредна речовина. Вона літуча, тому органи дихання предохраняються просто респіратором. Так все. Тремуським. От. А фарби нітроемалеві, тому що вони дають хороший ефект. Мають хороші відтінки, мають, і ще мають вони укривну способність. Якості мають такі, що ними хорошо добиватися відтінків, градації тонів. Тому нітроемалеві. Але на фоні цього є краски, фарби акрилові, різного роду, просто високодисперсні, щоб ця фарба проходила через сопло аерографа, продавлялася. Тому високодисперсна краска повинна бути. Акрилова, ну я ще користуюся акриловими фарбами Амстердам, вони спеціально для аерографії. Ну і от тут погляньте на наш імпровізований столик. Це нітроемалєва краска. От наша трава, зелень, природа. От чисто. І розбавляю, от просто ватні палички, навіть не кістю. Бо на кісті є ворсинки, які можуть попасти в аерограф сопло і забити його. Тому чисто як в аптеці. Зелень. От. Нітроемалєві, акрилові краски на основі води є високодисперсна краска. На яких поверхнях можна малювати аерографом? Малювати можна на будь-якій поверхні. Де є поверхня, там можна працювати аерографом. Техніка нічим не відрізняється від техніки нанесення кістю.
І починаючи від автомобілів, автодизайн, закінчуючи холодильниками, розписом інтер'єрів, стін, підлог, стель і нова техніка, яку, в принципі, я виносив в собі, то техніка нанесення на полімерний підлогу, полімерну підлогу. От. Техніка, вона проста, наноситься полімерна підлога, потім я малюю якісь сюжети на полу, і потім це все ще фіксується прозрачним полімером, для того, щоб не повлияла атмосфера на малюнок. Можете нам трішки продемонструвати, як, власне, ви малюєте за допомогою аерографа? Можу. Зараз, звісно, я вам якийсь чудодійственний сюжет не намалюю, але подивитися на техніку зможете. Красочка заправляється сюди в бачок. Спочатку вона доводиться до потрібної консистенції. Теж розчинником. От, змішується, доводиться до определеного тона. Тут ми заправляємо фарбою аерограф. Довели відтінок до потрібного, провірили. От. І після цього просто органи дихання. Да? Во. Процес пішов. Логотип нашого телеканалу з допомогою аерографа ми вже зробили. Ну, а вас би я ще хотіла запитати, все ж таки, що найбільше любите малювати? Ну, сюжети різні, починаючи від абстракції і закінчуючи якимось таким гіперреалізмом. В принципі, що заказують заказчики, то і малюю. Але гіперреалізм в аерографії більше всього зараз використовуються такі сюжети. Які поверхні найдивніші, які ви розмальовували? Ну, найдивніше – це те, що я останніх 5 років чим займаюся – це нанесення на полімерну підлогу. Коли я розмальовую підлогу у вигляді різних проваль, там лава, різні текстури, я розмальовую на підлозі все дизайном займаюся. І розмальовував холодильники, розмальовував ноутбуки. Багато чого цікавого взагалі. Але починаючи із автомобілів, потім мототехніку, байки по-современному, спортбайки, потім чопери. Ну, а які найдивніші малюнки вам замовляли? Ну, одного разу я розмальовував холодильник під англійську телефонну будку. Був заказ, просто кухня була в англійському стилі, і я от зробив таку креатуру. Із холодильника зробив телефонну будку. Це був такий необичний доволі сюжет, запам'ятаючийся, якби. Ну і багато чого я розмальовував в житті. Багато поверхностей, інтер'єрних особливо в будинках, в квартирах, де люди замовляють на стінах розпис. Ну, різні, починаючи від якоїсь там Венеції, така от тема,
закінчуючи різного роду природними сюжетами, натюрморти, різні фони, текстури. Один раз я малював на полу зіркове небо з планетами, таку космологічну тему. Треба було там передати все так от гіперреально. То цей сюжет був такий доволі цікавий, і він просто запам'ятався мені. Чи знаєте ви, коли з'явилася аерографія і звідки вона пішла, з якої країни? В принципі, аерографії дуже багато років. Перші сюжети з'явилися ще десь 10 тисяч років назад, коли люди просто брали тростину і в своїх печерах наносили сюжети, набирали краски в рота і там клали руку і проводили по ній краскою. Такі примітивні трафарети, це примітивні люди ще були в печерні. Але серйозно професійною аерографією виникла в початку 19 століття, коли один американський дантист, людина, яка займалася зубами, тобто він лікував зуби, і хобі у нього було малюнок. Він малював, і тоді він із цієї якоїсь борної машини придумав аерограф. Він переробив, додав туди воздух, додав повітря, підтягнув. І змішуючи краски, в нього вийшла техніка аерографії, яку довгий період часу не признавали митці й художники. Вони говорили, що це не є мистецтвом, не є творчеством аерографія, що це такий штучний якийсь продукт, який вони не зараховували до своєї категорії. Але потім уже в 20 столітті, коли виник плакатний живопис, от, в 20-30 роки, і аерограф вже отримав розповсюдження. Багато писали плакатів, малювали, і тоді вже в Європі започаткувалася цей напрямок, техніка нанесення на поверхню малюнка аерографія. Дякую вам, пан Михайло, за цікаву розмову, а вам, шановні телеглядачі, за те, що були з нами. Натхнення вам та успіхів. Побачимось на цьому ж каналі.